морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс. Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет. Тю, блін, датчик не фричить. Що вони там возяться? Якого біса? Не дергайся! Удачі! Попалась, пташечка. Богдана Борисівна Мірошник. Вас затримано за спробу озброєного пограбування. Права ти і сама знаєш. З другою ходочкою. Бач, не гірше, ніж саптуном відтягнулися. Сідай давай. Що, не так приємно, як бабки слюнявить? Знаменита невидимка, очам не вірю. Ти ж, кажеш, зав'язала. Так і є. Ага, так воно і видно. Сідай давай. Чого так довго? Ти ще завтра приїхав. Так ласточка ж підбита після тих гонок за тим радником мера довбаним. Глушитель накрився повністю, реве. Ну що, діло розкрили, полетіли, пацани? Ага. Учись, Григорій, поки я живий. Це називається превентивні міри, а не так, як твій топтун ловити вітра в полі опісля. Знищений потріб, витопчи зло. Така твоя робота, скільки би того зла навколо не було. Зникнути на цім шляху можна безвісті, якщо ти є нищитель нечистої совісті. А як хотілося би прокинутися там, де за смарагдовим морем золотий лиман. А ти чого це не світ, не зоря? Вхід тільки родичам. А я... Це мій хлопець. Хлопець? Угу. Чи не ранувати тобі романи крутить? Наступного разу приходь тільки години відвідувань. А тобі я зараз сніданок принесу. Ромео! Ти як, норм? Я хвилювалась капець. Ну як, норм? Ну таке... Спасибі, що живий. Взагалі, якби ви мене там кинули, то все. Спасибі тобі. А взагалі, я так подумав, якби не ви, ти був би нормальною, здоровою людиною. А тепер все. А, ось і сніданок, голубки. Тобі булочка тримай. Дякую. А тобі кашка. А де моя булочка? Ви хочете, щоб я до цієї каші звикав? Так а чого до неї звикати? Не встигнеш звикнути, як тобі. Годі вже про погане. Все можливо оминеться. Лікарі кажуть, що надія є. А ще лікарі кажуть, що в такому стані потрібні хоча б якісь позитивні емоції. Ну, там, смачненьке щось. А що ти любиш? Я ж можу приготувати. Лазанню люблю. Слабо? Не слабо. На, поки перекуси. Тебе ж легкий струс. Ти чого це дівчину лякаєш? Не бачиш, що вона переживає? Угу. А я маю до цього звикати. Ну, один день міг би й поїсти, нічого тобі не сталося. Як один день? Ну, тебе сьогодні виписують. Як сьогодні? Ні, мені ще треба полежати. Я буду їсти цю прекрасну кашу. Ну, будь ласка. Я ж бачу, що ви добра людина. У вас очі добрі. А знаєте, ви скажіть лікарю,
що мене нудить. Я ходити не можу. Будь ласка, декілька днів. От молодьоша. Ну що, дорогуша, закінчились твої гастролі? Скільки ти в прошлому турі банків бомбанула? Нормально наварилися, да? На що потратила? Один. Інший суд не довів. І я своє вже відсиділа. Ага. Значить, ще посидиш? Як ти по тим стінам лазиш? Ти що, гімнастка? Гражданочка! Це допит. Відповідаємо нормально. Так. Я займалася спортивною гімнастикою. Не. Молоде дарування, а пішла по наклонній плоскості. Відпустили по УДО за хорошу поведінку на свою голову. 5 років. 5 років нічого чути не було. І на тобі зірвалася. Що тобі вдома не сиділося? Сиділося. Я ж казала, я зав'язала. Хотіла родину, нормальну роботу. А, та не сталося, як бажалося. Як то кажуть, скільки вовка не годуй. Чи хто до нас там? Молода вовчиця? Хоч би про доньку подумала. Ви не слухаєте. Та я манав. Мені твої життєві труднощі до одного місця. Справа ясна, можна передавати прокуратуру. Черговий! В КПЗ. I'll be back, baby. Пішли, пішли. Хто така собака, хто така розумна? Доброго дня. Тихо, Морді. А куди це ти так на легкому зібрався? А Морді потрібне свіже повітря. І моїй Морді, до речі, теж. Та, Морда, та. Ану. Хочу провести передостанній день на роботі з користю. А звідти хто буде дописувати? Я тебе без них не відпущу. А чого ти зразу не кажеш, що не хочеш мене відпускати? Ото звідти, шміти. Чуєш? А коли тобі їх читати? Ти ж весь час на побачення бігаєш. Він тебе, до речі, водить переважно в кіно на артхаус чи в гастробар на Волові чи Тельбухі. Вася, то, чим я займаюся в свій особистий час, тебе не стосується, щоб звіти до кінця дня були в мене на столі. Тоді нам по дорозі, але до кінця робочого дня. Слухай, якщо ти чекаєш, що я буду тебе вмовляти, зупиняти, то не дочекаєшся. Управління без тебе не розвалиться. Знаєш, Нестор дуже хороший слідчий. Нестор? Нестор. Алло. Мамо, розкажи, як готувати лазанью. Ніяк не в'їду. О, це в тебе дитя цілий день голодне ходить, а ти по рістиках шастаєш, та? Я на гучному. Привіт, пап. Привіт, дитя. А, Ніка, навіщо тобі лазаня? Там в холодильнику повно котлет. Я хочу ввечері тату порадувати. Ну, в інтернеті подивись, там є рецепти. А на твою долю робить? Чи ти знов у рестіку вечеряєш? Ніка, давай пізніше поговоримо. От тобі і відповідь. Я пішов. Так, стоп. А звіти? Так Нестор же ж. Ну ти сама сказала, Нестор у нас і бандюків ловить, і звіти пише. Йому ти все як дурню згори скотитись. Морда! Прошу, пані. Прошу, прошу. Підстава. Звуки за вікном вогні лінії.
Руки. Можна води, будь ласка? Щось погано стало. А ти раніше сказати не могла? Ну, добре. Чекай. Аттракціон Великої щедрості вже закінчився. Тобі ось мультиварку купили, а мені навіть наглушитель не положено вже. Так тобі ж тільки движок недавно форсірували. Слухай, ти взагалі не рівняй. Мультиварка – то пироги для всіх, а твій глушитель – то тільки для тебе. І де ж ті пироги? Нема. Он, Нестор поїв. Хто б сумнівався. Волошенко, тобі що, боженька замість совісті апетиту підсипав? Дай хоч спробую. Сьома. Я свою совість в сьомому класі на пиріжок з капустою поміняв. Воно і видно. А оце мій бонус. Я таку справу розкрив. Осталось тільки папірці позаповнювати. Так, може, ви би за Василя Івановича звіти понаписували? А то його без них не відпустять. Що, теж дочекатися не можеш, коли Топтенко звалить? Господи, як гримнуло. Вибачте. Хіба то гримнуло? От в мене глушак гримить, а то дійсно. А це так, сінічка цвірінкнула клювіком. Ну то що далі? Може, якихось ваших підозрюваних пошукати? Мої всі підозрювані в КПЗ сидять. Так що відпочивай, Гриня. Що там ще? Мірош, не втекла! Сьома! Як, Марина, ніяк. Вона собі нового кобеля знайшла. Куди? Я знаю, куди я. Що мало управлінь поліцейських в Києві чи агенцій детективних. Добре, ти мене вже... Іди пограйся в неполіцейську собаку, ходи. Погуляли. Так. Так ви мені хоча б фото цієї невидимки скиньте. Ага, давай. Ух ти ж! Невидимка, то яка зустріч! Тільки про тебе згадував. А чого ти раптом знову почала? Ти вже зав'язала, чуєш? Ну ти ж була без зброї, нікому нічого поганого не вчинила. Пішли зі мною. Пішли. Пішли. От і добре. У мене просто немає вибору. Тихо! Він коляску вкрав! Вкрав. І з'їв. А ти що лежала? Чого ти мені не помогла, га? Морда? Щось ти загралась не поліцейську собаку? Ай, я ж тобі сам сказав, бути не поліцейською собакою. Ну йди вже сюди, йди. Як можна було так розслабитись? Ти не знав, з ким маєш справу? Чергових взагалі звільнити. Вона просто вийшла! У нас тут управління чи прохідний двір? Шеф, ну вона ж не просто так невидимка. А я тобі про що? Ти ж знав! З тобою ясно. Вася, ну від тебе я не очікував. Ну як ти міг її прогавити? Так що я мав? Стріляти? Хотів поговорити. Поговорив? Угу. Якщо не вмієш розмовляти з жінкою, не починай! А про яку саме ви зараз жінку? Нам пофіг. Все одно звільняюсь, піду писульки попишу. Стояти! Я тебе не відпускав. Ну, які тепер ідеї? У Дани маленька дочка? Вона обов'язково до неї повернеться. Можна послати туди наших.
Дійте. Не можу повірити, що Вася йде. Без нього в управлінні буде якось не так. Ну, мені пофіг. Хай йде. Я в Нестора буду вчитися. Він теж крутий. Знаєш, в чому прикол? Ти навіть коли злишся, кажеш, як Вася. В смислі? Мені пофіг, я піду. Мені пофіг, нехай йде. Ну, а ти сама як розстроїлась? А який сенс? Я ніяк не можу вплинути на це. А Марина могла б вплинути. Слухай, може, поговори з нею? Хай вона його з відділку не відпускає. Ти приколюєшся? Типу того. А ви розлучилися з чоловіком через мене, і тому Вася йде. Зробіть так, щоб Вася не йшов. Так? Ну, можна не так буквально. Угу. Ну, прикол. Що це за дешманська піца? А їй як Дід Мороз. Повний мішок купив. Ну я ж не знаю, що вона любить. А їсти їй же ж треба. Багато не з'їсть. Все одно будемо прибирати. Як це прибирати? Вона ж зовсім мала. Як ти думав? Я підставлятись не збираюсь. А де мама? Тут нікого немає вже пару днів точно. Дитяча тарілка з засохшою кашею, дитячий одяг. Чуєш, Нестор? Мені здається, вона віддала комусь дитину. Ну, перед тим, як ти на пограбування. Діти і кар'єри несумісні. А ти хіба дітей не хочеш? Ви що, офігіли там? Ви ще пральну машинку обговоріть, яку після свадьби купите. Якщо дитячий мотлох весь там, значить вона повернеться. Зваліть звідти нахрін. Заникайтесь десь. Ви ж її спугнете. Самі ще діти. Вчити і вчити. Ти правий. Нестор супер. Пофіг, що Вася йде. Аня Гриня. Цілий день простачали під її будинком, як Семен, чуєш, як шнауцер ужарений по місті. Шастав все безрезультатно. Значить, не повезло. Ні, я б банку би пошуршав. Там можна при бажанні проканати під охоронця. Вась, якщо тобі ніфіг ділати, шурши. В них робочий день скінчився. Чекай! Ти що? Зараз так спокійно, підеш додому, там заснеш, та? Вась. Якщо б я не міг спокійно спати, я б давно кинув цю роботу. А ти правильно робиш, що валиш. Вже на людей кидаєшся. Чекай. А чого ти мені не дякуєш? Так. Я ж тобі таке гарне місце, дивись, для дивану розкладушки з вільним. Можеш собі тут іронізувати, скільки влізе. А я всю ніч в засаді сидів, сутки не спав. Я хочу додому. І все. Добраніч. Як я розумію, невидимку ніхто шукати не збирається. А що ти на мене дивишся? Це взагалі-то не моя справа. У нього диви, які гарні у мене вчителі. Все? Так що папа. Звідти самі себе не напишуть. Так я ж голову вдома забув, а? От знайду, прикручу, напишу. Пропусти. Морда, ти його відчуваєш? Цей солодкий запах свободи, так? Що таке? Тихо, тихо, тихо. Я ж сама прийшла. Вибачатись?
Мені потрібна ваша допомога. Це ходімте. Ходіть, ходіть. Ей. Лазаню подано. Ще тепла. Ладно, ладно. Я тебе не здам. Але в мене є одне прохання. Я хочу капучу на кокосі. Добре. І щоб ми з тобою зустрічались. Так, лазаня сподобалась. Я її купила. Я взагалі готувати не вмію. Взагалі. Я вчора яєчню спалила. Забій ти на цю готовку. Просто ти смішна. Подобається мені. Послухайте, ну взагалі-то вашу справу веде інший слідчий. Давайте зараз його покличу. Ні. Я буду розмовляти тільки з вами. Ви в мені хоч людину бачите. Що за... Я теж бачу. Ну, може, і вміє Василь розмовляти з жінками? Ну, що трапилось? Коли я вийшла з в'язниці, я вирішила, що більше ніколи туди не повернусь. Ніякого криміналу. Зустріла чоловіка, народила Софійку. А де зараз ваш чоловік? Неважливо, ми давно розійшлися. Я жила для доньки. Я справді хотіла, щоб все лишилося позаду. Я б ні за що не стала знову. Але мене знайшли люди. А які люди? Не знаю. Вони викрали Софійку. Обіцяли повернути, тільки якщо я вкраду ті 10 мільйонів. Велика сума. Тобто ви не знали, коли і де вона буде в інкасаторів? Тільки все зірвалося. Софійка в них. Вони виходили з вами на зв'язок? Так. Вимагають пограбувати вже сам банк. Тільки тоді будуть розмовляти про дитину. І? Я покрутилась біля банку сьогодні. Там охорони дофіга. Систему вони точно посилили. Це нереально. Тому я й прийшла до вас. Ви все правильно зробили. Викрадення дитини – справа серйозна. Спочатку треба врятувати малу, а вже потім будемо з Матосою розбиратися. Я от одного не до Петра. Чого вони хочуть пограбувати саме це відділення, що банків у місті мало? Зараз. Я записала відеодзвінок сьогодні. Вони дали мені побачити доньку. Була облава. Мене спакували, але вдалося втекти. Що з Софійкою? Коли я зможу її забрати? Бабки мали попасти до нас, а попали на відділення. Повернеш гроші, поговоримо про дитину. Я другий раз туди не полізу. Який в цьому сенс? Відповідь неправильна. Снаряд в одну воронку двічі не падає. Вони не чекають повторного нападу на відділення. Це безумство. Тепер мені треба проникнути всередину. Щось придумаєш. Снаряга і схема в банку в тебе є. Ти ж у нас ловка і умна. Саме тому ми тебе й наняли. Коротше, хочеш повернути малу? Викручуйся. Що таке? У нього палець без фаланги. Десь його бачив зовсім недавно. Ну? Точняк. У інкасатора. Аня, пробуй телефон інкасатора в банку. Спробуємо відстежити. Та вже пробували. Зашифрований. Так і це може бути. Робочий? Ні. СБ такого не допускає. І було б непогано зробити у нього в квартирі обшук. Можете діяти. Я дістану дозвіл в суді. Якого ми туди самі примемося?
Чуєш ти, роботяга, тобі обов'язково, щоб рота спецназу тобі крашенки прикривала, та? Ой, йди ти лісом. Мене опори по землі бігають. Субординація, чув? У нього там зупинка, маршрутки. З чебуреками. Пожири і зі спокійним серцем їдь собі в управління. Ми з Грицьком самі розгребемося. А, не дочекаєшся. Морда. Ну стій! Морда, хапай! Василь Іванович, куди тепер? Іде морда. Морда! Морда! Ого! Кажись, кранти, чуваку. Так, припинили колоквіум. Пішли перевіряти. Морда! Пішли, пішли, пішли! Алло, це поліція, капітан Болошенко. У нас тут труп в Жулянах. Я локацію зараз скину. І де нам тепер дитину шукати? Нічого, ми зараз до нього на хату завалимо. Щось я сумніваюсь, що він її в хаті ховає. Василь Іванович, вам треба на шатиря з собою носити. Хоча, може, це вже і останній трупак. Що? Ну, я маю на увазі, вона ж теж звільняється. Чи ні? Так. Можна я тут з хлопцями? Оперативка буде, чи може пізніше? Заходьте. А можна нам замість цього диванчик в кабінет? Дві ночі на ногах. Слухаю. Є якісь новини по справі? Ну, про інкасатора ви вже ж чули. Загинув при спробі втечі. При обшуку в його квартирі все по нулях, слідів дитини не було. Ну що, контакти, телефон пробили? Ну, при ньому був тільки робочий. Теж, без понт. Ні геолокації, ні GPS. А як ви на нього вийшли? Так це ж Анечка по сигналу сімки місце вичислила. Тільки сімка маршрут не зберігає. А що ще Анічка корисного знайшла? Що? Крокомір? Крокомір був, жмурик наш, слідкував за здоров'ям. Ася, ти знущаєшся? Дуже вчасно. Та при чому тут? Це тема. Ну, я не знаю, той крокомір, може, у нього в настройках був, але находив він небагато. А ключів від машини в нього не було, дає нам припущення, що Софійку ховають десь поруч. Ну, дуже сумнівне припущення. Ну, іншого нема. Спробуйте пошукати там із мордою. Дайте щось із дитячих речей. Та пробували ми вже. З мордою. Всі діти пахнуть однаково. Кремами, присипками, йогуртами, так що теж безрезультатно. Це погано. Ну, йдіть, думайте. Думайте! Якщо я зараз не вип'ю каву, то я вироблюсь на ходу. А я тебе зараз розбуджу, бо в мене є ідея. Я вже боюся. Ми пограбуємо той банк. Хто? Ти і я? Я і Дана. І візьмемо тих покидьків на гарячому. При обміні гроші дитина. Ось ти в нормі? Може, в тебе криза середнього віку? Це навіть для тебе за межею. Що?
Марина, ти розумієш, що це єдиний шанс врятувати життя дитини? А ти розумієш, що офіційний дозвіл на цю операцію тобі ніхто не дасть і тебе посадять? Хо! Ну, нарешті, не треба буде папірці перекладати і звіти дописувати. Ась, давай вип'ємо кави і нормально поговоримо. Вип'ємо. Потім. І не тільки кави. Вась! Тільки тут я командую. Не імпровізуй, роби, що я скажу. Взагалі-то, це мій план. Ага. Тільки банки я грабую краще. Просто довірся професіоналу. А мала крута? Угу, задвинула капітана. За собою слідкуємо? Ви зрозуміли, що вам робити? Взагалі зможете закоханих зображати? Ви, Трістан і Ізольда. Ти чого, не зараз? Так. Да. Так, ми точно спалимось. Дивіться, як треба. Зрозуміло? Ось так. А? Пішли. Ти чого? Так, ну... Знаєш, тот археолог Паша, він же ж оклемався. Блін, фігово. Ні, ну типу класно, що він живий, але фігово. Він не здасть. Не здасть. Ну чому так вирішили? Ну, він пообіцяв. Він просто хоче зустрічатися зі мною. Зустрічатися? І ти погодилась? Ну, а що краще, щоб він нас дав? Та не парся. Я ж все продумала. Я зроблю так, що він мене сам кине. Так, все, стоп! Ти чого мене сюди припер, а? Я тобі що, лохушка якась? Я хочу в рестік. Так ти ж сама сюди хотіла. А я вже не хочу. Я хочу раф і суші. Ніка, ти чого? Ясно. Тобі просто шкода на мене грошей, так? Все, я з нішебродом не зустрічаюсь. Визови мені таксі, я їжу на бізнесі. Ти бачив своє лице. Ну, якось так буде. Ну, ти чого? Так. Це має спрацювати. Головне, щоб все обійшлось. То бородаки мене вб'ють, якщо дізнається. Не дізнаюся. Угу. Пінь. А ну всім лягти на підлогу, це пограбування! Ти що? Якщо касири ляжуть, там якраз тривожна кнопка, щоб зручніше поліцію викликати. Нікому не лягати, руки вгору! Відчиняйте сейф! Бігом! Ти чого? Ти що робиш? Ми не порно знімаємо. Валимо, валимо, валимо! Ти що, реально вирішив пограбувати банк? Не звільняйся, мені гроші треба. Давай, давай, давай. Здається, там шпіон. Пішли за ним? Угу. Усе сходиться. Та ви що? А ви думали, ми собі пару пачок приникаємо?
Ну, вибачте. А що ми цим уродам дамо? Як я дочку заберу? Тихо, тихо, тихо. Оп. Пакет ідентичний нашому. Гроші ті самі, просто мічені. Йой, який я винахідливий. Ти дура повна! Зв'язалася з ментами? Дитину більше не побачиш. Удачі! Чорт! Не вийшло, так? Я вам одразу сказав. Ідея ідіотська. Уявляєте, що у нас зараз в банку коїться? Через вас. Шановний, вибачте, а ви можете вглохнути? Яка я тупа. Дура. Дура, нафіга я до вас прийшла? Треба було самі. Дана, послухай. Пустіть мене. Я щось вигадаю. Я потім сама до вас прийду і здамся. Тільки пустіть зараз. Дана, я тебе не пущу. Тому що це може бути небезпечним і для тебе, і для малої. Дана! Я тобі клянусь, ми щось вигадаємо. Та як можете клястися? Ви взагалі не знаєте, що тепер робити. Я не знаю, що саме, але ми щось придумаємо. Василь Іванович, ми затримали спостерігача, він зараз в кімнаті для допитів. От бачите? Давай так. Ти не витрачаєш мій час і кажеш, кому дзвонив. А я тобі за то срок скощу. Який срок? Я нічого не зробив. Срок за викрадення дитини. Якої дитини? Я без дупля пройшов. Чуєш, у мене така смішна собака. Тим, хто викрадає дітей, вона кадик вириває. Окей, окей. Тільки не собака. Я реально не при чому. Мені дали телефон і сказали описувати все, що під банком. Хто дав? Я не знаю. Мужик якийсь в кепці. Я його перший раз бачив. Я подумав, ви мене за дорогу мобілу спакували. Ну дивись, падлина. Не дай Боже брешеш. Я тебе, собаці, по шматках згодую. От ті крес. У мене в самого діти десь є. Я б не знав, що якби знав. Дзвінки через інтернет. IP просто ж де неможливо довго пояснювати чому. Але, здається, наш викрадач прошарений. Так а чого не причесати той район в Ружулянах? Викликати спецназ? Ой. А пам'ятаєш, Несторе, ти вже був спецназівцем. Не можна. Помітять, вб'ють дівчинку. Па-па-па, у мене ідея. Кирило Андрійович, а можна подзвонити? Не вийожуйся. Треба дзвони. Відколи тобі дозвіл потрібен? Дякую. Алло, Семене, чуєш? А ти глушака поміняв? Отут от повернеш! Повернеш! Ми ще по цій вулиці не їздили! Я поняв! Чуєш, Вася? А прослушайте, буде чутна машина? Що? Та нічого, попросту зняв. У мене все готово. Давай, дзвони їм. Ага. А що говорить? Та що завгодно. Що ти під банком, що небо блакитне, пташки співають, що на тебе астероїд летить. Що хочеш. Тільки щоб вони довше висіли на лінії. Ага. А навіщо? Для того, щоб строк собі скоротити. Ага. Що ти чухаєш, придурок? Я нічого не розумію. Там були менти чи не було? Який директор банку? Якого біса він там робить? Так, іди проспись, придурок. Я хочу до мами. Скоро поїдеш до мами. Так, найкраще було чути, коли машина приїжджала ось тут. У мене є адреса. Давай, скидай Василю геолокацію. Є. Тихо, тихо.
кінця цьку бугаї. Кажу, бугай кінь, от молодець, бо у нас для тебе прикра новина, тебе було застрелено при спробі втечі. Тихо, мала, тихо. І суд нас оправдає, бо я б за своїх малих, бо йому печінку вирвався. Я все підпишу. Ну, звичайно, підпишеш, бо де ти дінешся, а? Тихо, тихо, не плачем, не плачем, не плачем. А ну не плачем, все гаразд, зараз поїдемо до мами. Пішли. Ходи до мене, красуня така. Донечка моя. Доню. Можна я побуду з нею? Почекай, поки приїде мама і забере. В управлінні? Просто нам здається, вам краще було вдома. Я думала, я в СІЗО до суду і в тюрму. А чого раптом? Ви співпрацювали з поліцією. Зброї при вас не було, ви нічого не вкрали. І крім іншого, до цього всього вас примусили шантажем. Розумію. То я до суду можу бути вдома? І до суду, і після. Головне, на суд прийдіть, як свідок. Нестор, ти для мене відкриваєшся з іншого боку. Що? Я все переоформив, коли ви разом пішли банк чистити. А ну, щипай мене. Це що, Сулима дав дозвіл на пограбування банку, ти то все переоформив, а я вмер і прокинувся в раю. Ні, просто всі не дочекаються, коли ти вже здриснеш з управління. Все, я додому. Стомились, так, дівчата? Мабуть, спати хочете. А давайте я вас додому відвезу, так? Можна вже починати спати. Його ідіотські і ризиковані ідеї врешті-решт рятують комусь життя. Василь взагалі він такий дратує, але... Тобі, певно, буде його не вистачати в роботі? Не знаю, я ніколи без нього не працювала. Але врешті-решт треба колись навчитись жити без нього. Тихо. Давай допоможу донести. Вона не важка. І з рук випускати не хочу. Ну, так. Зараз я куртку віддам. Куди? Не треба, ще прокинеться. І на дворі холодно. Нехай залишиться на згадку про мене. Я тебе і так не забуду. Якби не ти, я не уявляю. Не треба нічого уявляти. Думай тільки про хороше. Якщо хочеш, можеш зайти. Я б з радістю, але мені б з собою розібратися. А не ж тобі нові проблеми. Ти заслуговуєш на краще. Ходи.